Ну що ж, доїхала до нас наступний гість політичний експерт Анне Бикова. Анне з вашим колегою вітаю. Сергієм вітаю вас також. Політичним експертом ми говорили, стосу закінчили стосовно доріг, те, що ви Євробачення ми приймаємо і як їх зараз латають, і що на цьому дуже багато е, збагатяться. Ви тільки що їхали, що ви скажете про наші київські дороги? Ну, насправді з дорогами у нас все погано було. І буде через одну просту річ. У нас не тільки крадуть гроші на цьому, у нас немає правильної технології дорожнього покриття. І саме через те ми маємо таку якість, якість доріг, яку маємо. Так, до Євробачення залишився всього лиш місяць, і наразі не зроблено майже нічого, крім того, що буде концерт тієї співачки, яка хоче заробити гроші, і тому домовилися з концертною площадкою про свій концерт саме у цей проміжок часу. До речі, за тими чутками, які зараз розповсюджуються в інтернеті, це було дуже спонтанне рішення і трохи нечесне з точки зору інших артистів. Але тим не менш ми бачимо таку суто корумповану модель, коли українські артисти хочуть також на цьому ще й трошки заробити. Євробачення воно покаже ще раз, якою Україна була у 2012 році, коли приймала чемпіонат з футболу, і якою вона стала зараз. Абсолютно різні уряди, різні парламенти, різні реалії, трошки об'єднані схожими проблемами, але керівництво держави трошки сумбурно ставиться до цього. І нам знову таки буде висновок, буде один. Як то кажуть, попередники, вони е, показували інший результат. Коли Україна була з важливою гучною міжнародною подією, ну і те інше, те інше, 12-17 рік, те, що ми говоримо, але об'єднує одне: то що корупція, яка була, вона і є. І хто хотів збагатитися, той і збагачується на цьому? Вам дуже близьке поняття етикету. І мені хотілося б вас запитати, який політичний етикет існує зараз у нас в лавах Ради, і який все ж таки має бути насправді. Якщо розглядати етикет як сукупність багатьох понять, починаючи від дрескоду, закінчуючи нормами, традиціями, правилами, то у нас взагалі в українській політиці його немає. Ну, Починаючи з дрес-коду, так? Наші що чоловіки, що жінки його порушують кожен день, і якщо чоловіки ще якось балансують у Верховній Раді, там депутати вони намагаються вдягати костюми, вони порушують дуже таке цікаве правило брендовості одягу. Тобто, якщо одна річ є брендовою, то всі інші мають бути також. А якщо одна річ є простою, скажімо, з цінової категорії 3 тисячі гривень, то саме з такої цінової категорії має бути весь костюм, саме тоді це правило. Етикету дрес-коду виконується. У нас такого не буває. У нас може бути костюм там за 10 тисяч гривень і годинник за 10 тисяч доларів. Хоча це, це теж аксесуар, і він теж має великий підтекст. Щодо спілкування, ми бачимо, що його взагалі немає, і немає законодавчих норм, які б контролювали його виконання за образи, за лайку, за. Е е Потужний руський мат має бути не виговор, не штраф, має бути полишення взагалі депутата його мандату. Це практика світових цивілізованих країн. В одній із своїх статей я розглядала феномен Тетяни Чорновіл. Mm -hmm. Яка веде поводить себе не завжди коректно, і е, насправді європейські законодавчі норми вони не дали б їй жодної змоги стати депутатом у країнах Європейського Союзу або Америки саме через е, простий психологічний тест на психологію, який проходить людина перед тим, як зайняти свою посаду. А що стосується майбутнього українського парламенту призмі етикету, поки не буде змінено законодавство, вони не почнуть себе поважати, не битися ногами, не битися руками, не кидатися пляшками води. І тут шанси лише на те, що буде регламентоване законодавство. Угу. А якщо ми говоримо стосовно того, що вони нічого не бояться, то можливо, все ж таки варто і чому не вноситься те, щоб були якісь певні покарання або якісь, можливо адміністративні штрафи, хоча б саме мінімальне, чому такого от не прописується? Ну знаєте, мені іноді Верховна Рада нагадує комерційний якийсь глянцевий журнал, який перед тим як продати. Пустити у верстку та вже у друк треба продати рекламні площини цього журналу, і кожна з них має. Вартість має свою ціну і треба знайти на неї покупця. І коли вже журнал заповнений, скажімо, відсотків на 80%, то ціна залишившихся цих сторінок, вона зростає. Такою саме є Верховна Рада. Кожна активність Верховної Ради публічна це так би мовити, сторінка комерційного журналу, яка продається. Кожен виступ, кожне засідання, кожна подія, яка транслюється для людей. Це те, на, що, на чому можуть заробити гроші. Керівництво, апарат, депутати, їх колеги, виступи, всі звернення публічні. Це все можна монетизувати і вони це роблять. Тому будь-яка зайва інформація, яка є корисною, але вона є зайвою і не може принести якісь додаткові якісь вигоди, так. вона просто не попадає у порядок денний. І все так ми говорили а, дуже часто говоримо стосовно того, що мають приходити нові молоді там партії, молоді люди. Яка зараз ситуація і тенденція а, молоді, котра там 25 років, і тих хто і 40 років, хто керує і чи хочуть молоді 25-річні, наприклад, а, бути на посту там головою якоїсь певної партії, чи вони хочуть кудись там посісти крісло депутата? Як? Що ви скажете? Ситуація досить проблематична та парадоксальна у всіх цивілізованих країнах світу, як то Австрія, Німеччина, та навіть у Росії є трохи інша ситуація. Тобто молодь вона очолює молоді осередки. Потім поступово вона переходить до нижчих щаблів державного управління і вище, вище, вище. І такого, щоб людина просто так зайшла у Держдуму, наприклад, такого не буває. Так, там сидять молоді артисти, там представники творчих професій, актриси, співаки. Але у них трошки була інша стезя. Вони попали туди як селебрітіз заради своєї фанзони, її збереження, і це інша політична mm -hmm. технологія, нестандартна, не так, що людина підіймалася. І досягла цього в Україні вже все навпаки. У нас молодіжні організації, якщо вони ще є при партіях, бо дуже мало насправді політичних партій мають свої молодіжні організації або осередки молоді. Їх очолюють люди 35, 40, 42 років. І це шокуюче насправді становище. А молодь, який 20-25, вона не хоче очолювати ці молоді осередки. А вона хоче вже сідати та сидіти у кріслі у Верховній Раді. Причин багато перше з них це надвеликі амбіції молоді та нетверезий погляд на свою на свій інтелектуальний порядок у голові. Друга це те, що кожна з цих людей, кожна з цих осіб. осіб вона переслідує певні інтереси. Наприклад, людина, яка у 42 роки очолює молодіжку, вона має піар завдяки цій молодіжці. Вона можливо її спонсує сама і отримує від цього додатковий профіт. А молодь, яка хоче не хоче туди попадати, вона розуміє, що додаткового бюджету в неї немає. І вона там нічого не зробить і не зможе а, зробити такий ривок, бо хтось за домовленістю займе її місце. Якщо брати ту саму із партії такого вже, як то кажуть, старого покоління, хто вже багато років у політиці, це була партія регіонів, яка мала молодіжну організацію, молоді регіони. І її очолювала людина там, за 30, да, коли її членами були 19-20 студенти е, університетів. А партія Сила Людей дуже цікава з технологічної точки зору, має ситуацію, коли її активісти, як то, наприклад, голови е, різних районів міста Києва, вони у 20-22 роки вже мріють про крісло. Якнайменше хоча б депутата Київської міської ради. А молодіжку очолює людина, яка приблизно має вік 35 років. І ресурсів немає ні у тих, ні у тих великих. Mm -hmm. Але тим не менш людина, якій 20, вона не хоче взагалі йти у молодіжне крило, бо не бачить у цьому перспективи, не бачить шансів, бачить надвелику конкуренцію і таке становище політичних речей, яке не дає їй змоги для прориву. Та от чи оцей, оці амбіції молодої людини відповідають професіоналізму? Чи є от ті знання, котрі мають справді бути, якщо навіть е депутат міської ради? Ну, почнемо з того, що знання вони мають даватися якось людині. І це має бути не уроки на Ютубі, це має бути література, це має бути академічна освіта, тренінги, додаткові якісь інтенсиви. І багато молоді вона лінується просто вчитися, лінується, здобувати академічну освіту. А на хороші вищі вони мають велику конкуренцію, щоб туди поступити. Звичайно, тому що багато дуже ще які є. От ще стосовно того, ви одну з причин назвали так амбіції, ще які причини керують молодими людьми, що вони не хочуть іти і очолювати молодіжні організації, а хочуть саме депутатське крісло. Для того щоб зробити будь-який проект якісним, треба об'єднуватися в команду. Командою вважається кількість людей, хоча б дві. Але у нас кожен хоче бути директором, хоче бути головою, керівником. Чим завгодно, але не рядовим членом організації, який щось робить, і у партнерстві у нас українці за ментальними ознаками працювати ефективно не вміють. Зараз у нас взагалі твориться щось таке дуже. Застережливе з точки зору взагалі регламентації бізнес-норм у нас нема, не буде тепер навіть печаток у бізнес-діяльності, це взагалі шок. Тобто, якщо навіть громадська організація вона мала печатку, вона мала змогу ну, показувати іноземним фондам, так то... що вона хоча б здобула печатку, що вона має якусь реєстрацію, а тепер це взагалі не перевірятиметься. І такий був жарт у соцмережі: сядьте на крісло та дуже міцно тримайтеся руками, бо та лавина інвестицій та брудних яка зараз надійде в Україну, вона вас знесе з цього крісла, будьте обачливі, тому що ну ця норма з відміною початок, вона не є на користь детонізації економіки взагалі. Угу. Тоді е, палка двох кінців, якщо ми говоримо, що мають проходити вибори і постійно, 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 тому що з ні навіть ні за два, ні за три рази не зміниться той уряд старий. Але якщо отакі молоді амбіційні. То котрі просто хочуть заради своїх амбіцій, заради популярності і грошей, опять, знову ж таки, корупція, сісти в це крісло, то чи отримаємо ми навіть через п'ять виборів нормальний апарат? Ви знаєте, я хочу так сказати: Україна вона є пострадянською країною. І коли вона виходила з Радянського Союзу, то, ну, на мій погляд, було дуже... Це було дуже позитивний прогноз і дуже такий м, занадто оптимістичний, того, що Україна зараз вийде і у 10 разів підвищить рівень своєї економіки. Ну це було занадто оптимістично, нереально. Але пропаганда вона робила, виконувала свою роль. Я народилася вже в незалежній Україні, але моє дитинство пройшло ще на цих хвилях оговорень цієї проблеми. І оцей оптимізм, що ми зараз зробимо дуже великі кроки уперед у всьому, він міг стосуватися ментальних норм, він міг стосуватися тих реформ, які не потребували матеріальної бази. А куди треба було витрачати гроші, ми розуміли, що цих грошей немає. Україна наразі лише робить свої перші кроки у якійсь. Дійсно, незалежності економічні, незалежності ідеологічні це лише перші кроки. Але шлейф реалій радянського союзу він нас не здоганяє. У радянському союзі була чітка номенклатура, чітка ієрархія. І людина, яка у 20-25 років починала політичну громадську кар'єру, вона чітко знала, якою якими щаблями вона піде вверх. Так, ну завжди було панібратство, кругова порука, але тим не менш ієрархія давала чітке розуміння як по роках, так і по заробітній платі, так і по статусу, який має людина, і по її рівню впливу на політичну ситуацію. І від багать багатьох представників молоді моїх сверстників, які у політиці, у якщо я політичний експерт, вони політики, то вони кажуть дуже часто таку фразу. Якщо б ми були наразі у Радянському Союзі, uh -huh. я б уже давно став там тим, тим, тим або тим. Бо була ієрархія, було розуміння. Зараз такого розуміння немає, тому що при владі ті, у кого є гроші, жодної бідної людини немає. Є виключення, але виключення вони ще раз доводять правило, скоріше за все. Так, це таку владу з. Жахливо. Як оцей шлейф, як ви кажете, посадянський, котрий за нами йде? Скільки часу має пройти, щоб ми позбулися цього, цього шлейфу? Тому що ми говоримо, що ми хочемо в Європу, але у нас в Раді пострадянський режим як панував, так і продовжує панувати. Ну, допоки ми дозволяємо нашим політикам робити ідіотські вчинки, як то перейменування за багато грошей, замість того, щоб ці гроші спрямувати на більш важливі моменти, коли ми будемо блокувати ці ініціативи шляхом звернень, шляхом контролю, шляхом громадських протестів, тоді ми, ми просто маємо зараз наша задача це колективно слідкувати за фінансовими потоками в країні, за інформаційними і за фінансовими. Неінформаційно ми спостерігаємо та фільтруємо інформацію, яка надходить з телебачення, з медіа. А фінансово ми маємо дивитися: от якщо кожне відомство воно дає прозору звітність, ми маємо. Орієнтуватися, на що ці кошти витрачаються, та блокувати те, що не треба витрачати. Я, наприклад, народилася та виросла на вулиці Олени Теліги, яка е, була розстріляна, і е, це дуже видатна постать для української літератури, але її поважали завжди всі. І пам'ятник, який встановили. Е, Кілька тижнів тому за 3 мільйони гривень. Мені здається, це за НАТО. А знаєте, як цей пам'ятник взагалі встановлювали? Для того, щоб його встановити, була проведена така собі рокіровичка. Інші три пам'ятники їх поміняли місцями, тобто викорчували з того місця, яке воно було, і просто перенесли на 100 метрів. Тобто, це було таке озеленення, оландшафтнення парку Серецькіга, який знаходиться на метро Дорогожичі. Mm -hmm. І пам'ятник їх просто поміняли місцями. П'єдестал, який там порушився вже багато років, він вже не діє і не функціонує, його не ремонтували, там лише таку зробили експозицію у лісі, такі стрічки, начебто свічки. Поставили лавочки, полагодили трохи там, зелену зону. Її оновили, але пам'ятник 3 мільйони гривень. 3 мільйони гривень. Я думаю, що сама Олена Теліга вона б не не сказала, що це добре не рішення. Одобрила б Вона такого рішення. Ну, Тому що якщо люди, хоча б трохи знають про що вона писала, якою вона була, то це неправильно і це не е, поставити е, теж, ну, ми розуміємо, що Бабин Яр це історична. Історичне місце, яке не можна переурочити до однієї конкретної людини, і мені здається, що навіть з точки зору якоїсь коректності це неправильно ставити пам'ятник якійсь одній людині на території такого е, меморіального комплексу, у якому ну, загинуло дуже багато тисяч людей і дуже багато митців. Але це 3 мільйони гривень. А ви... ви уявляєте, якщо ми взагалі візьмемо по Києву такі. Місця і повстановлюємо такі пам'ятники. Чи може це призвести до обурення населення? Тому що ми знову ж приходимо до того, що платіжки платіжки нам надходять за високі, заробітна платня маленька, роботу люди втрачають. І саме тому вони не в змозі йти на громадський протест, тому що їм треба прийти додому, приготувати собі їжу і прорахувати, скільки їм треба щоднів чекати наступного авансу або заробітної плати. Це реальність, це жахливо. Але от, наприклад, вчора ми проходимо і бачимо, що вже демонтуватимуть пам'ятник Суворову у Суворовському училищі, і це вже бренд. Це назва. Ну навіщо це робити? А ні, ми на це виділятимемо кошти. Ми це змінимо. Це буде богун, який суворов. Е, є люди, які вже зайшли в історію як постаті, і багато з них є дуже спірними. Одна з дуже спірних постатей це сам Бандера. Як то кажуть наразі, його іменують у соціальних мережах злим генієм. Тобто він був генієм, але чи був він добрим генієм. Але і, і колишні історичні постаті це історія. Багато людей, які подорожують до тієї самої Варшави, вони кажуть, дякуємо радянській владі за те, що є така будівля, у Варшаві є такий слід, і ніхто не збирається її демонтувати. В Москві у ті самі ці висотки, зараз це, ну так, можливо, це не найкращий приклад. Але Тим не менш найлітніші будівлі, які наразі будуються житлові комплекси в Москві. Це злизування зликала цих висоток. Це найдорожча житлова площа за 7 тисяч доларів квадратний метр. Я не кажу, що там є е, культ Радянського Союзу. Ну ні, ні. Якщо б був культ, мабуть, було б вже продовження Радянського Союзу у іншій формі з іншими назвами, але ну складно так сказати. У Варшава вона нічого не робить, вона нейтральна до е, цих будівель. Київ вже намагається все зняти, але це не роблять прості громадяни. Прості громадяни не вивінчують ці написи. Це робить бюджет, це робить міська влада. Ще раз кажу 3 мільйони гривень за мінімалки, навіть 3 тисячі гривень, яка не доходить до кишень, тому що просто ставлять півставки. Давайте порахувати це 100 тисяч мінімальних заробітних плат. Це жахливо. Це просто називається ми робимо. Вони роблять те, що їм треба, щоб підтвердити слова декомунізація. Правильно, ну це жахливо. Я вам дякую, що ви до нас дякую. доїхали. Я бажаю вам гарного дня. І так само я і нашим глядачам також бажаю гарного дня. І нагадую, гостею програми була політична експерт Анна Бикова. Всього найкращого.